На Рівненщину намагалися завести підроблені товари, а саме ізоляційні деталі до ліній електропередач. Не пропустила їх рівненська митниця. Цей товар прямував з Росії. Його намагалося завести підприємство з міста Дубно. Варто зазначити, що це вже другий випадок, коли митники не дозволили дубенському підприємству реалізувати контрафактний товар. Подібне сталося і в минулому році. Рівненські митники з'ясували, що право на виготовлення ідентичних деталей належить Львівському ізоляційному заводу. А промислово Новий зразок містить ознаки використання об'єктів права інтелектуальної власності. Рівненською митницею по даному факту було розпочато справу про порушення митних правил за ознаками статті 476 Митного кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає накладення штрафу у розмірі 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією товарів, що переміщуються з порушенням прав інтелектуальної власності. Нині справа знаходиться в Рівненському міському суді.